більшість скарг надходить на недоступність населення не тільки до надання медичної допомоги через лікарські засоби, через стенти, через суглоби, через довговартісні антибіотики, а також і через обстеження, такі як комп'ютерний томограф, такі обстеження, які дороговартісні. Медицина і фармакологія, вони надзвичайно потужні в своєму розвитку. Вони постійно розвиваються, розвиваються нанотехнології, які безумовно, чим на вищий щабель піднімаються і надають кращу діагностику, лікування, тим вони більш дороговартісні.